Тому що у нас робота буде, у них немає. У нас пенсії будуть, у них немає. У нас діти підуть до школи, до дитячих садків. У них вони будуть сидіти в підвалах. Сколько времени вы живете здесь? 7 месяцев. И ж трусятся. Сегодня грады пошли, он всех зателепало. Бо вони нічого не вміють робити. Пытаюсь спустить эту гарну, чтобы не гореть, чтобы не выпрыгивали. Не просто так растаскивали, били, избивали, не насилие. І так, і саме так ми виграємо цю війну.